Коронавірус та нерозсудливі дії політиків. На думку економістів, саме через ці дві причини постраждала українська економіка у 2020-му. Адже перша половина року була досить вдалою. Уряд підписав програму «Стендбай» з Міжнародним валютним фондом. Завдяки цьому Україна отримала перший транш у понад 2 мільярди доларів. Другий мав би прийти на початку осені. Однак відставка голови Нацбанку Якова Смолія, зміна правління НБУ та визнання неконституційним покарання за свідому брехню у Е-деклараціях нівелювали всі домовленості із МВФ. А власне корупційна система, глибоко корумпована судова система на сьогоднішній день чинять дуже великий спротив. Ми бачимо це навіть по тому, що чого немає в програмі МВФ. Справа Татарова, вона тут дуже є показовою, коли влада абсолютно чітко показує, що вона не готова здавати ключові елементи цієї корупційної системи. Та все ж, українська економіка виявилась більш стійкою до коронакризи, ніж прогнозували експерти у березні. Перша, інфляція залишилась на низькому рівні. Перекази наших заробітчан за кордону впали лише на 10% і нині складають 12-13 мільярдів доларів, що є достатньо високим показником. А це водночас додаткові інвестиції в бюджет. Крім того, Нацбанк так і не запустив друкарський верстат, а відтак не спровокував штучну емісію. Тож і гривня залишилась більш-менш стабільною, хоча й був різкий стрибок восени. Якщо раніше були очікування, що наступний рік ми матимемо послаблення гривні, можливо, таке суттєве, цього року, зараз ці прогнози переглядаються, зараз очікування, що гривня на кінець року збережеться приблизно на тому ж рівні, що ми маємо зараз. За словами фінансових експертів, у 2020-му, попри коронакризу, не було різкого падіння експорту. Зокрема, експорт нашої продукції до ЄС скоротився на 16%. Однак він значно виріс до Китаю. Адже останнім часом Піднебесна стала більше споживати українських товарів. Утім, за словами фахівців, у 2021 році українському уряду треба буде збільшити і вітчизняне споживання. Я боюся, що українська економіка буде відставати, передусім технологічно. Буде відставати від передових країн світу, тому знов таки завданням влади є надолужити це відставання. Інакше ми будемо мати серйозні проблеми. Ми не знаємо, яким буде врожай. Урожай 2020 року був значно меншим, ніж на це сподівалися наші аграрії. Я боюся, що і 2021 рік може бути непростим в цьому плані. Утім, одним з найбільших економічних провалів 2020-го став бюджетний процес. У 2021-му маємо затверджений рекордний дефіцит – майже 300 мільярдів гривень. А це 6% від ВВП. За словами фінансових аналітиків, це може стати перепоною в майбутніх переговорах із МВФ. Утім, не кредиторами єдиними. Такий дефіцит позначиться і на пересічних українцях. Це призведе насамперед до того, що ми будемо витрачати бюджетні гроші не на те, щоб, наприклад, збільшувати зарплату вчителям чи робити більше медичних послуг. Або навпаки, ми будемо збільшувати тиск на бізнес і будемо, наприклад, спробувати збирати більше податків через підвищення ставок або через якийсь дуже сильний тиск з боку податкових органів вибивання грошей з бізнесу силовими методами. Кияни з економічної точки зору цей рік оцінюють неоднозначно. Вдячен, тому що була криза, і вона спонукала розвиватися, вчитися, познавати за щось нове. І тому це як точка для росту для мене. На протязі цього свого життя було багато можливостей переїхати в інші країни, поїхати звідси. Але в мене ніколи не було такої думки. Але, на жаль, зараз вона в мене є. Утім, якщо до кінця січня уряд та МВФ після проведення місії дійдуть згоди, то вже у лютому, максимум березні, Україна зможе отримати новий транш. А це дозволить стримати падіння економіки у 2021 році. Артур Займс, Максим Маковей, Павло Миронюк, 24 канал.